Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Дякую, Вадиме. Час новин у марафоні. Найважливіші події відстежують журналісти фактів СІТВ та Вікон СТБ. За уточненими даними ГУР, на знищеному напередодні російському патрульному кораблі Сергій Котов загинуло 7 і поранено щонайменше 27 членів екіпажу. Нагадаю, судно затопили в ніч на 5 березня під час операції спецпідрозділу група 13 Головного управління розвідки України. Удар по кораблю завдали морськими дронами «Магура» біля Керченської протоки, які нині контролюють окупанти. Було 5 прямих влучань. Вдалося пошкодити корму, правий та лівий борти корабля. Вартість утилізованого російського патрульного судна – майже 65 мільйонів доларів. Успішну роботу українських воїнів, які нищать флот та літаки окупантів, відзначив президент Володимир Зеленський. Глава держави подякував усім бійцям та підрозділам, які відновлюють безпеку та контроль в українському небі і в нашому Чорному морі. Україна довела, на що ми здатні, на що здатна наша сила. Про це говорить і кількість збитих російських військових літаків, і можливості наших хлопців щодо російського флоту. Немає вже для російських терористів безпечних гаваней у Чорному морі і не буде. І не буде для них безпечного простору у небі за умови достатньої нашої української міцності. Це стосується як постачання від партнерів, так і нашого внутрішнього виробництва. 10-річний хлопчик поранений у Сумах внаслідок нічної ворожої дронової атаки. Окрім дитини, медики надали допомогу ще 6 мирним жителям. Про це повідомила обласна прокуратура. Близько першої ночі російська армія атакувала Сумщину 4 шахедами. Один збили на підльоті до Сум, решта впали в різних частинах міста. В одній із 5 поверхівок зайнялися 3 квартири. Полум'я приборкали рятувальники. Дякуємо велике. Я говорю, Господи, спасибо, що хоч такі люди є, що рятують. Загалом, внаслідок ворожої атаки в Сумах пошкоджено дитячий садок, 20 автівок та квартири в 11 багатоквартирних будинках. Від ранку на місці влучань працює оперативний штаб з ліквідації наслідків ворожої атаки. Нині до відновлювальних робіт залучено 12 бригад. Сьогодні ці 12 бригад, вони будуть відновлювати ці будинки, які постраждали. В тому числі один шахет був націлений на лікарню міську і районну, де знаходилось близько 400 хворих, в тому числі 50, які були в обмеженні в Русі. Проснулися від такого вибуху і того, що стекла посипалися. У нас балконна рама ціла залишилася, а вікно всередину в кімнату ще й випало. Злякалися все ж, давай бігом всі збиратися, всі на вулицю виходимо, а тут теж ну, вже всі люди. Все. В принципі, ми не бачили ні полум'я того, де він упав, до цей шахід. Вроді би ж там волною оттуда, з краю дома сюди до нас пішло. Це страшне. Масованої дронової атаки цієї ночі зазнали Одещина. Як повідомляє обласна влада, українська ППО знищила 18 ворожих ударних безпілотників. Минулося без загиблих та постраждалих серед цивільних. В Одеському районі уламки збитого дрона пошкодили рекреаційний об'єкт, газогін та житлові будинки в приватному секторі. Ворожі безпілотники, зокрема, маневрували в житлових кварталах. Це ускладнювало роботу нашої ППО. Ще 6 шахедів українська протиповітряна оборона знищила в небі над Хмельниччиною. Було пошкоджено об'єкт інфраструктури. За даними Міністерства енергетики, через займання на підстанції обленерго без електрики лишилося понад 14 тисяч споживачів у 30 населених пунктах. Станом на 8 ранку пожежу ліквідували. Більшості абонентів вже повернули електропостачання. О першій ночі російські шахеди атакували село Мартове-Чугуївського району Харківщини. Частину дронів збили та внаслідок влучання пошкоджено будівлі дитячого садочка та ліцею. На місці падіння правоохоронці зібрали уламки 4 ударних дронів. Люди не постраждали.
Загалом цієї ночі захисники українського неба збили 38 із 42 ворожих шахедів, повідомили в командуванні повітряних сил. Дронова атака тривала майже 6 годин. Ворожі безпілотники летіли з Курської області, Краснодарського краю, а також з мису Чауда та з Балаклави, що в окупованому Криму. По шахедах працювали зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби. Ворожі цілі знищені загалом у 8 українських областях – у центрі, на півночі, півдні та сході України. Крім того, російська армія з тимчасово окупованої території Донеччини випустила по Україні 5 зенітних керованих ракет С-300. І росіяни сьогодні вбили на Донеччині літню жінку. О пів на 9 ранку окупанти обстріляли село Нетайлове, це Покровський район. Місцева мешканка дістала тяжке поранення і померла дорогою до лікарні, повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. А внаслідок нічної ракетної атаки одна людина зазнала поранень у самому Покровську. Близько першої ночі російська армія випустила посеред містю 4 ракети С-300, повідомляє обласна влада. Ворожим ударом пошкоджено 11 багатоповерхівок, 3 приватні оселі та стільки ж адмінбудівель. Перед цим у Красногорівці російська артилерія вбила 72-річного чоловіка, а по Новгородці окупанти вдарили керованою авіабомбою. Пошкоджено кілька будівель, зокрема підприємство. Загалом упродовж минулої доби російські війська завдали по Донеччині майже 1500 ударів. Під ворожий вогонь потрапили 9 населених пунктів, пошкоджено 1,5 десятка цивільних об'єктів. Ці двоє росіян припхалися в чужу країну, або, як їм казала пропаганда, викорінювати нацистів. Нині вже в полоні. Чоловіки спантеличені, жодного нациста тут не побачили, так само, як і утисків російської мови та літератури. Хоч самі, як виявилося, знають їх десь на трієчку. Мати ж одного з окупантів, якому вдалося додзвонитися додому, відверто заявила, її син поїхав звільняти ці землі від українців. Это осколочное ранение, рядом взорвалась граната. Цього полоненого із спотвореним обличчям звати Денис, йому 46. До окупаційного війська пішов за контрактом, аби, мовляв, викорінювати нацистів. Агітація по телевізору, в інтернеті. А, тобто ви приїхали захищати нас від нацистів? Да. Нашли тут нацистів? Ні, нацистів не знайшов. Жаліється, має хворе серце, та додому командири не відпускали. Негоден я. Там ішемічне болі серця, але вони все одно з таким діагнозом, то зараз не звільняють з армії, з російської, тому звільнитися неможливо. Безсмислено було йти по мобілізації. 45-річний Максим мобілізований, забрили лоба торік восени. Утім, зізнається, його похід має ідеологічне підґрунтя. Все почалося з бомбіжок з української сторони ЛНР, ДНР. Притіснення російськомовних громадян, запрещення російського русского языка. Ви в це вірили? Я в це вірив. Щоправда, сам поборник усього російського, рідну мову та літературу знає кепсько. Що означає слово «отнють»? «Отнють»? «Отнють». Не скажу, я не помню. Нікоїм образом зовсім нет оно означає. Як у вас з літературою русской? З літературою русской, ну, не сказати, що я особо поклонник русской літератури. Ну, давайте школьну програму. Ночь, вулиця, фонарь, аптека. Безсмисленный и тусклый. Свет. Кто автор? Александр Блок. Денис телефонує матері, аби повідомити, що у полоні жінка з Пантеличина. Ма, ну я в плену. Где? В плену, в плену. Все хорошо, жив, здоров. Идите в военкомат, и надо поехать в военкомат и об этом сказать. Там нормально, вас там не это самое. Не, все хорошо, ма. А згодом на наші з колежанкою запитання, чи вважає вона сина героєм, мати окупанта на ім'я Ірина упевнено відповідає, а як інакше, Денис тим часом ніяковіє. Сина свого героєм вважаю. Почему? Как почему? Потому что он герой. За что он пошел воевать, скажите, пожалуйста. За победу, чтобы людям жилось хорошо. Каким чтобы людям? Не убивали, не стреляли, чтобы люди не оставались. Згодом жінка відверто каже, її син пішов звільняти цю землю від українців. Он солдат, который защищает. Освободитель, да. А кого освобождать? Солдат освобождать. Кого освобождать? Русских. От кого?
От кого? От українців. От фашистів, можу сказати так. Із полоненими нині працюють слідчі СБУ. Обидвоє окупантів мріють поїхати додому і певнять, сюди більше не повернуться. Ну, патріотичні чувства вже. Во мені то умерли, мабуть, патріотичні чувства. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Одразу три області Росії – Воронезьку, Курську та Білгородську – атакували дрони. За даними телеграм-каналу «База», безпілотник, що летів у бік військового аеродрому «Балтімор», у Воронежі був збитий засобами ППО за лічені кілометри від литовища. Ще два дрони атакували місцеву нафтобазу. Уламки обох впали на територію. У Курській області БПЛА атакував гірничо-збагачувальний комбінат, влучивши в резервуар з паливом. Спалахнула масштабна пожежа. Згодом на комбінат була друга дронова атака. Крім того, система ППО нібито збила український безпілотник біля села Ближні в Білгородській області. Тим часом у Туві спалахнула пожежа після вибуху на Шагонарській ТЕЦ. Постраждали щонайменше 18 людей. У місті призупинили подачу тепла. Третя штурмова бригада знищила батарею ворожої артилерії під Авдіївкою. Під час нічного розвідувального обльоту околицями міста захисники помітили 4 Д-30 гаубиці росіян, а поруч ще 2 Д-20. Українські воїни дочекалися ранку і вдосвіта вдарили по техніці росіян FPV-дронами. Знищили дотла. Загалом лише за минулу добу українське військо розтрощило понад 2 десятки танків, 40 бойових броньованих машин та 50 артсистем ворога. Підрозділи ракетних військ заодно знищили зенітно-ракетний комплекс «Бук-М1» та радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби «Зоопарк-1». У росіян також мінус ще 1250 солдатів. Він втратив на війні батька, який вдруге пішов захищати Україну добровольцем. Тому вирішив продовжити його боротьбу з ворогами так, як вміє. 27-річний волинянин узявся за виробництво FPV-дронів. За 2 місяці зібрав майже 40 бойових пташок. І вони вже нищать окупантів. Чоловікові донатять небайдужі, хто так само, як і він, прагне допомогти нашим захисникам. Перед тим, як відправити дрони бійцям на фронт, їх тестують фахівці. Це мій тато, він був таким козаком. З чубом, з вусами. Геннадій показує світлини свого тата. Каже, він дуже любив життя, свою країну і завжди відстоював справедливість. Цього навчав і дітей. Він служив в АТО, а після повернення казав, що більше ніколи не хоче воювати. Та коли почалося велике вторгнення, знову пішов на фронт добровольцем. Це відео рідні зняли за місяць до його загибелі, коли проводжали на передову після короткої відпустки. Давайте, малька. Ми вже так, якщо чесно, вже думали, що раз він стільки часу вже... Ну, все було нормально, то, скоріше за все, що він повернеться так, як перший раз. Він їхав, міняв позиції на хлопців міняв. От їхав на позицію і був артилерійський обстріл, вони попали під той обстріл просто. Непоправна втрата, в яку важко було повірити, спонукали Геннадія продовжувати боротьбу з ворогом. Спочатку чоловік збирав гроші на дрони друзям та рідним, які воюють. Купив цей «Мавік», який ми будемо використовувати для розвідки. Гена втратив свого батька і зараз робить все можливе, щоб якомога більше наших хлопців вернулись додому до своїх сімей цілими і здоровими. Та згодом вирішив і сам виготовляти FPV-дрони для війська. Навчився і відкрив збір на матеріали для бойових пташок. Якщо й самому доведеться служити, знатиме, як із ними поводитися. Це мій перший дрон, який я зібрав просто для себе, для того, щоб навчитися їх збирати, ремонтувати, раптом, якщо я попаду в бойові умови. І в мене тоді буде можливість працювати з такими дронами. За майстерню кімната, де любив відпочивати тато, каже, ця справа допомогла бодай трохи оговтатися від втрати. Потрібно зробити гарні бульбашки для того, щоб пайка була якісна. Кожну зібрану власноруч бойову пташку Геннадій надсилає на перевірку фахівцям, а вони після тестування на фронт. Деякі з дронів військові уже підлаштовують під свої потреби, аби завдати якомога більше втрат окупантам. Це насправді і моя помста, бо я насправді злий на те, що це все відбувається. Ми жили якби щасливо, життя було, нічого не бракувало. Тобто ми раділи життю,
От. Ну, і тут раптом не став цей день, і вони просто в мене його забрали. Тому ну, от я хочу, щоб побільше їх можна було знищити. От. І таким способом кожен цей дрон, він гарантовано там нищить якусь кількість окупантів. Грішмана матеріали допомагають небайдужі, які так само, як і чоловік, прагнуть допомогти нашим воїнам. Геннадій планував збирати бодай 10 дронів на місяць. Та завдяки щедрим донатам за 2 місяці вдалося виготовити майже 40 пташок камікадзе. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. І більше новин за 15 хвилин. Далі до марафону доєднується мій колега Вадим Крипяк. Вадиме, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.